Дерева стоять і автівки цілі. Негода останніх двох днів завдала значно меншої шкоди, аніж попередня. Такої думки ДСНСники. Хоч останні два дні сніг йшов майже цілодобово, більшість доріг були проїзними. Трапилося кілька випадків, коли автівки застрягали на узбіччях. За минулу добу підрозділи ДСНС витягли 14 машин, здебільшого це вантажівки. Рятувальники зазначають, що почасти це провина самих водіїв. Причиною ускладнень руху вважають зношені автошини. Пік повідомлень зафіксували близько 6 ранку 12 лютого. Загалом протягом негоди на спеціальній лінії ДСНС надійшло близько 3,5 тисяч викликів з усієї області. Майже половина з них із Дніпра. Рятувальники звертаються до громадян. Набирайте 101 лише тоді, коли є справжня загроза життю. Дехто звертався на наші лінії зі скаргами, те, що не можуть дозвонитися на лінії 112. Відповідна статистика сама каже, що лінії були перенавантажені, і інколи люди, яким дійсно необхідно, когось навіть може бути і виклик на пожежу, але дозвонитись не можуть, тому що лінії перевантажені різного роду дзвінками, які взагалі не віднесені до функції ДСНС. Також зважати на той факт, що під час отримання декількох дзвінків про надзвичайні події одночасно диспетчер вибирає пріоритетом лише ту подію, якій є безпосередня загроза людині. І лише в другому порядку, в межах можливості наших підрозділів, ми надаємо допомогу.